Вони – серце української економіки. Ті, хто не зупиняв роботу навіть у блокаду, даючи людям доступ до продуктів та речей першої потреби. Ті, хто відновлюються попри руйнування. Ті, хто зміг почати все спочатку у новому місті, зберіг робочі місця та підтримав економіку регіонів. Вони – спільнота, зроблена в Україні. Ті, хто продовжує виробляти навіть на лінії фронту. І ті, хто із тилу забезпечує фронт. Київські генератори для Харкова та чернівецькі вікна для Сумщини. А водночас херсонська томатна паста для Львівщини та нікопольські труби для Полтавщини. Від ЧОПу до Дергачів, від Конотопу до Чорнобаївки українські бізнеси об'єднані заради стійкості міст та громад.